Так, парни, все. Звертаюся до всіх любителів болгарки і сварочного апарата. Всім підписникам. Значить, що? Значить, шифінь, прицеп. І ми приїхали чуть-чуть вгрузити гною. Скільки це чуть-чуть, зараз побачимо по відео. Бо що самі не знаємо, скільки ми його маємо грузити. Ну, трошки зараз візьмемо. Так що відос, як ми грузимо, як ми веземо. Робота прицепа, шифінга. Ну, все як завжди. Так що наблюдаємо. Наше діло. Скільки тут по вазі, я вам не скажу. Но якщо брати і дивитися на колеса, бачите, вони накачані хорошо. Резина, бо багато питалися, 14C. Це грузова вважається, чи що мені там пояснювали. Раніше була волговська, обична, легкова, то вони вже тут, мабуть, в смятку розм'ялися. А тут воно тримає. Ну, бачите, все одно маса чувствується. Получився такий цілий прицеп. Зараз будемо їхати. Путь у нас 7 кілометрів. І буде цікаво подивитися, як воно йому там по дорозі є камінці, горбочки, ямки. Як воно це все діло буде тримати. Отак у нас дишель і до дишля. Дишель, кстати, тут де прицепне. Це пізніше зроблю відео, все розкажу. Получилась була тріщина. Убрали, все переварили, зробили на порядок крепше. Ну це по дишлю я вам потім пізніше зроблю відос, розкажу, покажу, в чому був прикол саме. Можна було б його минути, але вийшло як вийшло. А так, ось така штуковина. Повний шифінг. Верніше, шифінг і повний прицепною. Так що дивимося. Так то, що треба. Не в руках, собі волоче. Так, парні, все. Звертаюся до всіх любителів болгарки і сварочного апарату.
А именно, що взяли болгарку, починають обрізати ззаду прицепне, бо йому треба, щоб вом доставався. Я не знаю, в чому проблема, це ж можна зняти. Може, щось не понімаю. Інший кадр взяв і що зробив? Ото прицепне, що болтається. Зараз постараюсь знайти фотку вам вставити. Вставлю, що ви бачили. То прицепне, що він болтається, яке відповідає за верх-низ. Тобто, дивіться, зараз прицеп пішов вниз, трактор вверх, і все. Воно за це відповідає, що вас його нічого не ламало, що вас на деби не ставило, що ви в воздусі задньою осю не висіли, коли будете яму проїжджати. Ось ця фоточка. Він взяв, зварив. Ну, блін, прибий мене, ну я не понімаю, нащо воно? Він це коментує тим, що автомобільний прицепчик. Типа, і назад удобно здавати. Ну, я не спорю, якщо ви робите під яблуко і під автомобільний прицепчик, тоді, ну, можете такою фігньою зайнятися. Ну, коли вас хтось буде купляти, наприклад, щоб я вас це купляв, чудо саморобної інженерії, то я би ціну збивав би вам, що мама не горю. Сразу же. Ібо, якщо ви хочете автомобільний прицеп тягати на яблуко, робіть перемичку. Що таке перемичка? Ось, дивіться. Між тягами, бачите, є перемичка. Варіть туди оце яблуко і тягайте автомобільний прицеп. Що це вам дасть? Давайте об'їдемо. Це вам дасть то, що автомобільний прицеп, він більше 700 кіло в себе не візьме. Бо він не розрахований на більше. От до чого я веду. Якщо подивитися, ззаді є плита. На це окремо зніму відео. Можна не боятися, тому що прицеп все взяв на оську задню, воно собі взяло його, розподілило той вес, і все пучком. Момент торможення не буде такого критичного удара в вашу задню плиту в ті два вуха, які тримають це все діло. Тому що якщо взяти оцю махіну, яка за 2 тонни може волокти, і прицепити на цю перемичку, то бачите там оті вуха. Вони при торможенні, я не кажу, що ви будете їхати і різко затормозити. Елементарно, їдете ось до по цих ямах, вверх-вниз, швидше, повільніше. Воно взяло і взад вас по-любому штурхає, пхне. Розумієте? Різкий толчок, удар, все. Лопа все, дідько, вухо у вас відлетіло, тому що все впирається в дві точки, весь вес. То, що воно вас навіскою тримає, ну це ще пів біди. Та на фіксатор поставили нормально. Но удар весь приходиться в дві точки нижніх, все. Одного чувака вже вухо відірвало. Він вже нервничає. Де достати плиту? Де? На завод якийсь іти і просити, щоб робили. Або в Китай, щоб висилали. Одно з двох. Тобто, отак от. Хочете тягати на яблукові, це тільки автоприцепчик. І цепляйте собі на перемичку ззаді. А приварювати це навісне, щоб до нього прицепити зверху то яблуко і так возити, це... Не знаю, я вважаю це глупо. І це м'яко сказано. Отак от. Тому що якщо ви так зробите, ну, чорт його. Ви так зробили, і ви там поставите палець, на палець буде приварене яблуко. А у вас один індієць подивиться, який тільки на балконі жив, а тут різко вирішив переїхати в село, і зайнятися господарством. Розумієте? Він це зварить, тому що да, не гупає. Тільки туди він поставив оцей палець, який йде в нього в прицепі. Ну, в прицепному. Прицепить також і фіня з прицепом таким. І от на такій о ямі у вас получиться щось буде висіти в воздусі. Вас буде там ламати. От і все. У вас не буде верх не зграти. У вас десь щось відірве. І мені кажеться, якщо
все хорошо буде проварено, то швидше десь гепнеться ближче до тих чулків. Десь там воно щось порве. Тобто буде отак от. Так що думайте перед тим, як щось робити. Бачите, переключили передачу на ходу, в саді. Ще по передачах, бляха-муха, накупили, гонщиками хочете бути чи що. Щоб переключити передачу на ходу, в шифінгу, що треба зробити? Їдете, перед тим, як переключити, два варіанти. Встаєте, вмикаєте, їдете далі. Не хочете ставати, їдете, даєте чуть-чуть газку, чуть-чуть. На що давати газ? Щоб колеса знову почали всі, передні, задні, і ці всі шестеренки, що вони прийшли в динаміку, в рух, в один той же самий. Щоб не крутилося, щось швидше, щось помедленніше. Все, газанули легенько, вижали, переключили. От і все, їдемо далі. О, ще сама головна задача — це все тримати, щоб ці мотузки всі проїхати. Так, зараз перед тим, як виїжджати на город, тепер представте, хай це буде 2 тонни, ви його вцепили собі ось тут на перемичку, а он ті вуха, про які я казав, за ними ж пустота. Пару раз шарпне, встукне і все, плити немає. Вещь, мощь, непобедим, выезжает. Еще по поводу ремнів. Один каже, я решил типа проблему тем, что подняв. Ну, кожух. Я не спорю, ви вирішили не проблему. Ви її збавились від звука. А ремні, як зверху сцебали, так і вони цебають. Так що так от. Гарно. Капець. Ну все, народ. Тепер будемо робити красивий домик тут з прицепа сюди. Як завжди, всім щастя, радості, удачі. Ставимо лайки, коментуємо, підписуємося на канал. І пам'ятаємо, що головне — це здоров'я. Все, всім до побачення. А, так, да, і то, що в мішкові. А що в мішкові? 4 пляги з притягом. Все, всім пока.